Ліліана Лістунова, ініціаторка створення громадської організації Національно-культурне товариство молдован Миколаївщини «Каса Мари». Головна мета організації – сприяння зростанню культурних зв'язків між Молдовою та Україною, підтримка творчої молоді Миколаївщини молдовського походження, популяризація молдовської культури на теренах Миколаївщини. Так, доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії, як завжди рада вас бачити і готові до нового уроку молдовської мови. Сьогодні у нас національна кухня і слова з цієї теми, от як їх правильно вимовляти і взагалі які національні страви в Молдові є, про це все, про це зараз ми дізнаємось від вас. Так, ну давайте нагадаємо, бо я знову така погана учениця, я забула, як буде доброго ранку молдовською, так багато слів часто. Буна дімінятся. Буна дімінятся, так, все, буна дімінятся. Буна. Так, отже, давайте починати вчити слова. У нас вони сьогодні такі різноманітні, але я так розумію, це основні, те, що необхідно знати, от хоча б прості, найосновніші слова. Так. Ну, почнемо з першого слова, це лапти або молоко. Лапти. Да. Ну, в багатьох романських, оці всі слова присутні в багатьох романських мовах, як ну, італійська, іспанська, португальська, французька мова. Пині, хліб. Так, пині. Пині? Пині. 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 Хліб. Так, ну трошки важко от вимовити це сполучення літер, але пині – це хліб. От, так. Запам'ятали. Угу. Апа. Апа. Здогадайтеся. Тут нічого важко. Апа. Апа, да. Апа – це вода. Угу. Так. І маса – це стіл, або можна сказати ще просто на якби, обід – це теж маса буде. Обід. Угу. Або обід, або стіл, так? Буде маса. Маса. Угу. Так. І минкарі – це їжа така загальна. От назва минкарі – їжа. І, скажімо, от в дитинстві бабуся закликала всіх на обід, скажімо, да, повтімла минкарі. Ух, я зараз, я просто, чому я мовчу стою, я намагаюся все ж... Або просто ламинкарі, це простіше буде. Ламинкарі. Минкарі. Так, так, отже, друзі, запам'ятовуємо, ось така літера, так, ось, вона як «и», так, звучить. Так, так. Минкарі – це їжа, а, ну, скажу простіше, ламинкарі – це до столу, прошу до столу, так? Це от літера «а» читається просто як «а», маса, угу. Мама, да, а от якщо така от позначка є, то вона щось середня. Між «а» і «и», і таке «минкарі». Угу, тобто це якась своя вимога. А чому ж тоді тут ми читаємо «апа»? Ну, це теж так. Але більш до «а». Більш до «а». Я вже ну, в першій передачі зазначала, що інколи і часто от, в румунській літературі, в текстах румунських взагалі от, подаються слова без оцих от позначок. Це треба просто знати. А якщо ти не знаєш, то ти і не, ну, не зрозумієш зміст цих слів. Тому для цього і є рубрика «Слово дня», в якій ми вчимо мову наших сусідів, так і хоча б трохи знайомимось із вимовою, із такими родзинками, я б сказала, так, мови. Особливості так, мови. Особливостями, тому що не завжди не у всіх підручниках про це пишуть, про це можна сказати. Так, отже, давайте ще раз спробуємо повторити, я буду максимально намагатися читати правильно. Ну, лапті – це молоко, я десь навіть це чула, це слово. І... Лапте. Лапте, так, ось. Ну і тому не важко, так, це слово запам'ятати. Пине. Пине. Це хліб. У мене чомусь така ще вимова додається, коли я намагаюсь прочитати іншу мову. Так. Апа – це вода. Ну, це просто. Маса – це стіл. І от, що ще особливість, хотілося б якось якісь аналогії проводити, а тут важко, от, тому що якесь звучання одне, а значення зовсім інше, і ти не можеш знайти відповідник в українській мові. Так. Минкари – це їжа. І повтім, ламинкарі – це прошу до столу. Ай! Або просто ламинкарі, ламинкарі, ламаса, можна казати. Ось так, можна сказати. Так що якщо вас запрошують ламаса, ламинкарі, то щоб ви знали, що до чого. Не лякатися, так, це запрошують до столу. Так, круто, так. Запам'ятали, я думаю, у вас також вийде, як і у мене, от, прочитати і вимовити це з першого разу. Ну і минулого ефіру, минулого року ми з вами почали вже говорити також трошки про національні страви. І ми зачепили плачинди, тоді ми говорили про них. А які ще є національні страви Молдови, які варто скуштувати, якщо ми поїдемо до тієї країни, і, можливо, які завжди є на столі, от, на масі? Ну, якщо до перших страв, то це борщ.
Да? Так, це ж зрозуміло, і в нас теж є борщ, да? Це така назва інтернаціональна, борщ відомий у всьому світі. Потім чорба. Чорба, да? Ну, такий від супа, зупи. От, або ще зяма. Зяма – це бульйон. Да, це, ну, бажано з домашньої там, курки, чи з індика, чи будь-чого. Так, давайте ще раз, як вони називаються, щоб наші… Борщ. Борщ, так, ну, зама. Це зама. Зама. Зама – це зама. Суп, так? Бульйон. Бульйон, бульйон, так. Да. І чорба. І чорба. Це такий різновид супу, чорба, так. Да. Так, записали собі, занотували. Далі, що у нас далі? Далі, ну, такі розповсюджені теж страви – це голудь. Голубці або інакше ще сармалі. Голубці, сармалі. Це сармалі, це така назва більш наближена до турецької мови. Да? Сармалі. Ну, сармалі, да. Сармалі. Сармалі або голубці. Голубці. Голубь. Мені просто чомусь чується голуб. Голубці! Це, так, голубці. Це від того, що… Можна собі просто от шукати, так? Як запам'ятати легше слово. Голубь – це голубці. Так. Да. Я хочу сказати, зазначити, що молдовська мова або румунська, вона сформувалася на основі латині. І декілька, ну, сотні слів залишилось ще від стародавньої мови, мови прадідів молдован і румун, гетодаків, джетодач. І, наприклад, я знаю одне таке слово – це бринза. Це говорить про те, що це дакська от, назва цього продукту. Говорить про те, що оці от страви, ну, принаймні вже 2000 років, більше навіть, да? І походження її саме від даків йде. От. О. Да. Ну, мамалига, звичайно, мамалига або малігуца, маліга. Малігуца. Малігуца, маліга. Треба спробувати запам'ятати це. Ну, це хліб молдована так само, присутній майже кожного дня на столі. От, на свята готують ще рашітурі, це холодець, да, бажано теж домашньої птиці. Рашітурі. Рашітурі, так, запам'ятали. Да. Рашітурі – це холодець. Фріптури, це, ну, такий різновид соусу, можна сказати, там з додаванням папріки. Ну, дуже-дуже смачна така страва. Круто. Особливо, да, з тих самих продуктів, що і ми тут готуємо. Але там, ну, де, якби, трошки інакший підхід. Трошки там додають якісь інгредієнтів, такі як тут, от, і виходить зовсім інший присмак. От яких інгредієнтів? Тому що у кожної кухні також є якась своя особливість, так? У когось вона більш гостра, у когось ніжніша, у когось там, можливо, недосолена, досолена. От як у Молдови? Ну, в нашій родині не готували гостру їжу взагалі. Ну, тобто там можна, якщо хочеш, там якогось перця взяти, це особисто для себе. А так, для родини, то гостра їжа не готувалася. А от якщо говорити про це, про фріптуру, то обов'язково додається, ну, така от приправа з гугушарів робиться, да, з червоного перцю, ну, якби папріка, ну, там теж своя певна технологія, це, можливо, іншим разом. Папріку я чула про червону, да, це такий порошок, да, порошок. А там ще готується така приправа з олією, на олії, от, і дуже смачна, і вона заготовляється на цілий рік, от, і потім використовується при приготуванні цієї фриптури. От вона особливість, так, молдовська національної кухні. А що люблять у вашій родині? От, можливо, є якась така страва з цієї кухні, от просто, ну, якась… Я скажу про себе. Я люблю, звичайно, плачинти, я роблю їх, і вертити, це вертути, кірошки з бринзою теж, кірошки кубринзи. Вареники, різнови таких вареників. Теж фріптуру. І ще роблю штрудлі. Це штрудлі, ну, це страва, яка дісталася в спадок від німців-колоністів, які проживали на території Бессарабії, які спілкувалися з молдованами. І, ну, от саме ця страва, вона, от, якби ця традиція дісталася. А от і в нашій родині, я думаю, що в багатьох інших, хто там на моїй батьківщині, да, проживав. І я теж це от готую. От, як багато, так, переплітаються ці віхи історії, так, і в кухню це все йде. Дуже круто. Тепер, друзі, ви знаєте, що спробувати обов'язково, якщо ви все ж вирішите приїхати до Молдови. Не знаю, як або із цим… Або в Бессарабії, там теж багато молдаван, там є, що подивитися, є куди поїхати. Є, що поїхати, скуштувати, да, також, так, да, чим себе, чим посмакувати, але, дійсно, з цим карантином не знаємо, коли ми зможемо виїхати, ось з цим проблемами. Але все одно, на майбутнє ви тепер будете знати, що скуштувати. Я вам дякую за цей урок, давайте ще раз повторимо, спробуємо слова. Я
спробую ще раз повторити, не забула начебто за ці 10 хвилин, що ми спілкуємось. Лапті – це молоко. Пине, от хочеться якось, це хліб, апа – вода, ну в цьому я просто знавець вже, апа – вода – це дуже просто. Маса або ля маса, так? Маса – це стіл, обід, або ля маса – це так, до обіду, до столу кличуть. Минкари – це їжа. Набагато краще. Так, і Овтім, овтім, ламенкар. Тут треба або просто ламенкарі. Так, запам'ятати ще де наголос, так? Це прошу до столу. Друзі, якщо у мене вийшло за 10 хвилин, думаю, у вас також дуже просто все вийде, тож запам'ятовуйте, вчіть разом із нами нові мови, от, поки що ми вчимо молдовську, і дізнавайтеся більше. Я вам дякую.